Критики називають її дивом української альтернативної музики. А сама вона каже, коли я співаю, у мені Бог. Співачка, музикант і композитор Катя Чілі у програмі «Життєві історії». Дивіться на телеканалі «Київ» у суботу о 20:30. Хто така Катя Чілі? Це всього лише ім'я. Я цим іменем огромною стихією. Теж з цим Євровидінням. Почему? Всем кажется, что это единственная дверь. Их миллион, их миллиард. Просто на нее направлен внешний свет. Внешний свет – внимание. Но она не единственная. Творчество рождается только изнутри. Невозможно насытиться внешним. Если ты черная дыра, то черная дыра поглощает абсолютно все, и насыщения не существует. Важно только обнаружить собственный свет –